Салям алейкум, усім привіт. Вітаю всіх глядачів телеканалу ОТР, де б ви нас не дивилися, в тимчасово окупованому Криму, в інших регіонах України або по всьому світу, де в нас теж багато глядачів, які цінують те, що ми запрошуємо людей, які не гайпують, а висловлюють обґрунтовану думку і дають реалістичні оцінки та прогнози. І сьогодні я радий, що до нас долучився Ігор Рейтерович, це керівник політики правових програм в Українському центрі суспільного розвитку. Я правильно все сказав, пане Ігоре? Правильно, доброго дня. Доброго. І я одразу хочу, щоб ви зробили такий аналіз на декілька хвилин, скільки вам потрібно. Аналіз того ситуації і на військовому напрямку, на воєнній ситуації і ситуації воєнно-політичної. Що вам ближче, що вас найбільш турбує, про що ви думаєте щодня і що ви хотіли б сказати нашим глядачам на початку розмови, а потім вже ставитиму питання, які будуть виходити з вашої інформації, з вашої передмови. Ну, я думаю, що як і більшість українців, мене турбує, звичайно, зараз ситуація, яка складається біля Бахмуту і Солидару, тому що вся країна за цим спостерігає. Ми знаємо, що там дуже важкі бої йдуть. Наші героїчні збройні сили надзвичайно швидко, мені здається, ефективно утилізують там росіян, але оскільки вони особливо не рахують людей, там постійні бої, які не припиняються. Як там буде розвиватися надалі ситуація, складно сказати. Єдине, що вселяє певну надію, що, по-перше, наше військове командування, воно чудово знає, що там відбувається. Воно вже неодноразово демонструвало вміння підлаштовуватися під ситуацію, робити якісь там певні висновки, і на чолі всіх цих висновків ставити безпосередньо життя наших військових. Це найважливіше, оскільки там втрата навіть якихось невеликих частин території, вона, як правило, потім закінчувалася поверненням тимчасово окупованих територій в набагато більшому масштабі. І будемо сподіватися, що в принципі в нас вистачить і сили, і ресурсів для того, щоб там ситуація розвивалася так, як вигідно Україні. Поки що все складається все більш-менш непогано, хоча достатньо складно, і звідси випливають певні політичні висновки. Тому що мені здається, наші західні партнери, подивившись на все те, що там відбувається, і жахнувшись тому, як там ведеться війна, і на що вона за великим рахунком перетворилася, а було вже багато дуже порівнянь ледь не з Першою світовою війною, окопною війною, коли дві сторони знаходяться на дуже гарно укріплених позиціях і час від часу атакують одна одну. Тут більшою мірою атакують росіяни, оскільки вони людей не жаліють, але тим не менше. І це, скоріш за все, вплинуло на багатьох наших партнерів в тому плані, що якісь останні запобіжники, які в них були щодо розширення військово-технічної допомоги Україні, в них поступово почали зникати. І будемо сподіватися, що та історія, яка кілька тижнів назад почалася з надання Україні нової зброї, тобто вже там легких танків або більш широкого асортименту бронетехніки, вже найближчий час отримає безпосереднє продовження. Ну і врешті-решт, те замовлення, яке напередодні Нового року озвучив наш головнокомандувач, там був невеликий список з кількох буквально позицій, і просто ці позиції всі передбачали там сотні штук БТРів, сотні штук танків і так далі. Так чи інакше буде виконаний. Тим паче наближається саміт Україна-ЄС, який відбудеться в Києві в лютому місяці, і, можливо, під цей саміт ми отримуємо ще й додаткову військово-технічну допомогу. Ну, перед самітом ще очікується, здається, саміт міністрів оборони країн НАТО, і це напередодні Рамштайну, і, власне, Рамштайн, який хтось називає танковим, хтось ракетним. А як ви думаєте, які потреби є першочерговими? І що ми можемо отримати, враховуючи те інтерв'ю Залужного, на яке ви посилаєтеся, і в принципі, таку атмосферу, я бачив тут цитату Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, яка казала, що вже потрібно давати все важке озброєння, яке просить Україна. Тобто політичні запобіжники знімаються, але знімаються, на наш погляд, повільно, вже як є. Що буде? Дуже повільно. Дуже повільно. Вони таке враження, що, в принципі, завжди так було з Заходом.
ну, всі Да, війни. на жаль, ну дивіться, я думаю, що на Рамштайні ми точно отримаємо додаткові засоби протиповітряної оборони, оскільки ті поставки, які були напередодні Нового року, вони продемонстрували свою ефективність, і ми збиваємо набагато більше ракет. Ну, принаймні, це було під час останніх обстрілів, які робила Російська Федерація. І скоріш за все, тут буде розширений асортимент саме поки що легкої бронетехніки, оскільки в списку Залужного бронетехніка легка БТР, і вони стояли на другому місці. Там мова йшла про достатньо велику кількість, але ми ж чудово розуміємо, що така бронетехніка потрібна для чого? Для того, щоб проводити ефективні наступальні заходи, да? Для того, щоб можна було піхоту швидко кудись доставити, вона вже там на місці виконує поставлені завдання. Тому я думаю, що в цьому плані будуть зроблені певні кроки. Ну, ми навряд чи почуємо от саме на Рамштайні про поставки там сотень танків, які потрібні Україні. Хоча я не здивуюся, якщо, наприклад, там ті ж британці виконають ті заяви, які вони нещодавно зробили про невелику кількість поки що танків, але тут же ж важливо навіть не кількість. Для початку важливо просто сам факт того, що це відбулося. І це вже відповідно вплине на інші країни, які не хотіли перші, можливо, це робити в силу різних причин. Коли ми просто говоримо про Німеччину, я вже колись сказав, що цей танк Леопард він перетворився на такий своєрідний військовий мем, тому що всі його там постійно згадують. Але це чому відбувається? Тому що це просто основний бойовий танк значної кількості європейських країн, які входять в НАТО, і вони відповідно можуть його виділити Україні. Але на це потрібна згода Німеччини. От можливо ситуація зміниться. І я, до речі, коли згадував ще саміт Україна ЄС, який відбудеться в Києві, ви представляєте, наскільки було б чудово символічно, і мені здається, дуже красиво політично, якби на цей саміт приїхав канцлер Німеччини і приїхав не просто сам, На танку. а на чолі колони з леопардів. Ну, я, звичайно, спрощую, утрирую, але це був би дуже красивий символічний крок. А оскільки, наприклад, на Росії дуже цінять і придивляються до такого символізму, мені здається, воно б нанесло їм колосальний просто удар по якихось там їхнім амбіціям або тим заявам, які вони роблять останнім часом. Тому сподіваємося, що цей місяць, от які там 2 місяці, вони будуть, скажімо, вирішальні в цьому плані. І дійсно всі ці табу, всі обмеження, вони будуть зняті. Україна отримає те, що ми давним-давно повинні були отримати, оскільки з точки зору ефективності використання цієї техніки, мені здається, наші збройні сили вже всім давним-давно довели, що жодних якихось проблем тут немає, все знаходиться під контролем, все використовується за призначенням, і тільки що ми потребуємо збільшення цих поставок. Абсолютно погоджуюся. І єдине, що хочу ще розпитати щодо ракет. Танки – це дійсно зброя, вона для звільнення територій, це зброя така, зрозуміло для чого. Але є ще ракети. Ракети – це те, що дозволяє уражати противника ще до того моменту, коли їхні колони, підрозділи новостворені, мобіки, вагнерівці, вони десь там скупчення їх створюються, як Макеївці, Макіївці, як і в інших місцях. Далекобійні ракети, про них теж і про гаубиці, це теж частина тієї ж самої стратегії, тобто не підпускати їх до фронту конкретно, а вбивати на відстані. І про гаубиці я боюся помилитися. 500 гаубиць, казав в інтерв'ю в останньому своєму Залужний. Що думаєте щодо далекобійних засобів? Я думаю, що з гаубицями якраз тут буде менше проблем, і якусь певну кількість ми отримаємо. Можливо, їх буде не 500, але мова буде явно йти про достатньо велику кількість, оскільки ми бачимо, що і до цього нам цю зброю постачали. Деякі країни заявили, от Швеція, наприклад, що вони готові розширити асортимент поставок і кількість цих поставок, оскільки особливо самохідні гаубиці, які є дуже важливими для нашої армії, бо вони мобільні, вони дозволяють приїхати туди, куди потрібно, нанести цей удар і швиденько поїхати. Якщо ми говоримо про більш далекобійні, наприклад, ракети до тих же Хаймарсів, тут є певний нюанс, є певний момент у частини американського політикуму. Я, чесно кажучи, не можу знайти раціональних пояснень, чому вони, в принципі, за це чіпляються. Вони бояться, вони неодноразово говорили, що будуть наноситися якісь там удари по території Російської Федерації і так далі. Але розумієте, тут же ж суть ситуації в тому, що ці удари можна наносити за допомогою навіть тих установок ГРАД, які є озброєні в Україні. Все ж залежить від того, наскільки близько ви під'їдете до кордону і по чому ви будете стріляти. Тому тут, звичайно, треба більшою мірою бити на те, і наскільки мені відомо,
наші представники нашого Міністерства оборони останні там місяці два точно вони про це якраз говорили, що ми готові, якщо вам потрібно, дати якісь там гарантії, що точно нічого там не залетить на територію Російської Федерації. Але для чого нам потрібні ці далекобійні просто ракети? Тому що росіяни зараз далеко відвели свої резерви, і хаймарси до них не дострілюють. А так би ми могли це робити і не давати їм можливості взагалі цю силу скупчувати безпосередньо на лінії фронту. Можливо, як тільки з'явиться ініціатива з першими танками, скресне крига і відповідно стосовно цих далекобійних ракет, тому що це насправді дуже взаємопов'язані речі. Танки гарної БТРи атакують ту місцевість, яку попередньо обробили артилерія або обробили там ракетні системи. Вони заходять, контролюють, знищують там залишки супротивника і рухаються далі. І от в поєднанні все це може принести той результат, на який ми розраховуємо. Я думаю, що на цьому фронті, такому військово-технічному, в плані допомоги, на нас будуть чекати приємні новини. Сьогоднішній день головне питання, як швидко ці новини ми почуємо, і найголовніше це кількість. Тобто одна справа, коли мова буде йти про десятки, зовсім інша справа, коли мова буде йти про сотні. Нібито, Ігоре, Заходу і Америці вигідно, щоб ми вигнали окупантів з України якнайшвидше. Бо, тобто, щоб Путін зрозумів, що він не переможе вже точно, бо ілюзії в нього є. І про це ми теж поговоримо, про його можливі плани. Але наскільки швидко буде розуміння загальне на Заході, що це ж на них теж відображається. Це криза, вона економічна криза, вона системна криза, вона криза пов'язана з біженцями, там багато чого, факторів. Тобто час, точно, якщо це розтягнеться, це вигідно Путіну. Він готовий, в нього багато м'яса, і він готовий воювати там, скільки завгодно, в принципі. Що треба в певний якийсь стислий час надати Україні можливість, дати ще раз, другий раз, вже як під Києвом, як на Харківщині, як в Херсоні, по зубах Росії. Тобто не дати їм навіть уявлення про те, що вони можуть перемогти. Чи буде таке розуміння під час Рамштайну, але там не знаю коли? Мені здається, що таке розуміння взагалом вже є. І якраз тональність заяв лідерів, і от Урсули фон дер Ляйнен і Макрона такі певною мірою трошки здивував, тому що ми звикли до однієї риторики, а по факту отримали потім зовсім іншу. Вона свідчить якраз про те, що, мабуть, західні лідери, я розумію, що це цинічно, але це основа в тому числі демократії. Вони порахували, скільки їм обійдеться ще рік війни в Україні. І вони розуміють, що чим більше тут буде знаходитися російська армія, тим більше треба буде коштів вкладати потім в відбудову території. Це важливий дуже момент, тому що вони не зможуть покинути Україну, оскільки вона так чи інакше інтегрована в європейський простір. І це, звичайно, буде ще підвищувати якісь ілюзії у Путіна, що він за допомогою військових засобів зможе і потім в майбутньому там впливати на прийняття тих чи інших рішень. Не обов'язково, до речі, в Україні, тому що неодноразово вже доходили якісь чутки, що він хотів би там розширити ареал конфлікту, війни цієї, там можливо там спробувати спровокувати якісь навіть країни, члени Європейського Союзу, члени НАТО і так далі. Тому от ті заяви, які ми зараз чуємо, ті рухи, які ми зараз бачимо, говорять про те, що певною мірою цей консенсус вже сформований. Головне, що зараз його довести до логічного завершення у вигляді такої кількості допомоги, яка дійсно дозволить нам вирішувати не тільки тактичні, а й найважливіші стратегічні завдання, тобто вигнати росіян з території України. А далі вже можна буде говорити там, не знаю, про нову архітектуру міжнародної безпеки, про підписання якихось там договорів, формування нової цієї архітектури і так далі. Це вже, в принципі, питання, які будуть розглядатися потім, але для цього, для початку, треба остаточно продемонструвати Росії, що жодних якихось переваг саме військовим шляхом і шляхом окупації території вона не зможе досягнути. Я думаю, що, в принципі, в найближчі кілька місяців консенсус цього плану не зміниться. А далі все буде залежати в першу чергу від успіхів наших Збройних сил. Ми ж бачили вже неодноразово, коли ці успіхи є, відразу такий оптимізм і рівень підтримки з боку наших західних партнерів зростає. Але мені здається, що якщо нашим військовим дати те, що вони просять, прийде обов'язково і успіх, і з ним розуміння, що треба вже Росію добивати, дотискати і врешті-решт вирішувати цю проблему. Так, це просто події підуть уже там як в каскадні. Карколомно, це буде дуже швидко. Воно, розумієте, потягне за собою одне. І, до речі, з інформаційної точки зору ми бачимо, що за останні мінімум там місяця-півтора
також достатньо активно на Заході і намагаються якось змагатися з Росією в цьому контексті. Тобто вкидають якісь там тези, які пов'язані з майбутнім Російської Федерації. Да? Пропонують навіть якісь альтернативи. У них, щоправда, є ілюзія, що вони знайдуть якихось там хороших русських, чи русських, які люблять там демократію, і вони щось почнуть там міняти всередині Росії. Я не думаю, що це насправді спрацює, але це принаймні свідчить про системність такої роботи з боку західних країн. Тобто вони не тільки вже думають про те, як виключно допомагати Україні вирішувати якісь ситуативні питання, а про те, а що ж буде після перемоги України, а що ми будемо робити взагалі з однією шостою частини землі, да, яка Я називається хочу, Ігоря, до цього повернутися питання трохи так, пізніше. так. Я хочу договорити про ну, ви теж про це згадали, що Росія прагне ескалації. Ну, от Путін, його характер такий, і його імідж в очах його там баранів, рабів, прихильників, він базується на тому, що він переможець. Вони отримали по зубах, вони пояснили там тим, що вони воюють із НАТО, не з Україною, і вони постійно це пояснюють своїм громадянам. І мобілізують вони на війну не з Україною, а з НАТО, своїх цих мобіків або там зеків. І постійно ця риторика звучить. І як, на вашу думку, якою може бути ескалація? Як проти безпосередньо України, ну тобто з яких напрямків вони можуть намагатися просунутися? Ну, наприклад, я не знаю, якщо там спробувати відрізати нас від Польщі, там вони в Білорусь там когось там доставляють ешелони з технікою і людьми там на Барановичі. Барановичі це просто, ну це далеко від кордону, умовно далеко, але це на напрямку Рівного, так приблизно, так да? Може Київ, може на півдні щось вони готують. Це я про ескалацію на території України. І друге, це чи можлива ескалація з однією з країн НАТО або Європейського Союзу, про що ви теж згадали, щоб якось там зачепити їх і довести своєму населенню, що ми дійсно воюємо не лише там на території України з НАТО, а й ось наші вороги навколо, ось там умовно, там я не знаю, інші країни, якими теж хочуть на нас напасти, там і ми маємо мобілізовуватися, тощо. Ну, вони, до речі, говорять, що вони воюють не просто з НАТО, а з півсотнею країн, які є членами НАТО. Десь вони ще 20 країн знайшли. Ну, це така історія. Якщо ми говоримо про ескалацію безпосередньо на лінії фронту, яка проходить по Україні, то вона буде здійснена обов'язково. Це, в принципі, мета Путіна, і це його останній шанс. У нього за великим рахунком немає ніяких інших варіантів для того, щоб спробувати просто за допомогою цього м'яса мобілізованого якось змінити ситуацію. Звідки вони нанесуть цей удар? Поки що все складається так, що він буде десь нанесений в районі якраз Донецької, Луганських областей. І це принаймні у випадку успіху, в який я не вірю, але все одно, ну вони ж так думають по-іншому, да? Дозволить їм говорити про те, що те завдання мінімум, з яким ми типу починали цю війну, яку вони називають СВО, тобто захист і допомога так званим ДНР, ЛНР, воно типу виконано. І тому саме вони, до речі, зараз під Бахмут і Солідар кидають там сотні, тисячі і зеків, і мобілізованих для того, щоб показати, що локально ми можемо досягати якогось успіху, а потім спробуємо його розвинути взагалі на дві території тимчасово окупованих областей. З іншого боку, варіант все ж таки якогось удару з боку Білорусі, він нікуди не подівся. Я тут абсолютно розумію, чому була така заява зроблена Залужним, тому що він якраз дуже нестандартно мислить порівняно з російськими генералами, да? Але вони ж також намагаються там вчитися. І, в принципі, цей удар мав би також якесь символічне значення. Він би знов-таки не закінчився б нічим, але зміг би відволікти велику кількість наших військ, наприклад, які б ми не могли тримати там на Сході. Тому це може бути комбінований удар, нанесений там з того боку і безпосередньо на Сході. На півдні в них ситуація складніша, і судячи з того, що вони там роблять, вони більше готуються до такої активної оборони, а атакувати вони не ризикнують, тому що треба якась підтримка з Криму, а Крим на сьогоднішній день знаходиться в зоні досяжності, в принципі, України. Да? І ми знаємо, що при бажанні ми можемо зробити там багато цікавих речей в них безпосередньо в тилу. А головне питання на сьогоднішній день – це дата, коли вони це зроблять. Ну, судячи з тієї мобілізації, яка в них там зараз приховано відбувається на Росії, і тієї інформації, яка з'являється щодо реальної хвилі цієї мобілізації, готуватися вони можуть десь приблизно на березень місяць.
Ну, можливо, станеться так, що ми нанесемо удар просто раніше, і всі їхні плани відразу поламаємо. А що стосується провокацій щодо країн, які є членами Європейського Союзу і НАТО, тут трошки складніше, тому що в принципі реалізувати ці провокації можна ну більш-менш так, щоб це привернуло увагу і відволікло увагу того ж Європейського Союзу за однієї умови, якщо Путін остаточно схилить Лукашенка до ведення саме агресивної війни. От тому, що територія Білорусі в цьому плані є, знаєте, оптимальною для того, щоб зробити ці провокації проти деяких європейських країн. Плюс вони ще ж будуть роздувати тезу про те, що ми не просто воюємо з НАТО, ми ще й братам білорусам на допомогу прийшли. Мгм. Тобто, і отут теза там союзної держави і так далі, і тому подібне. Хоча ну те, що зараз робить Лукашенка, ми не беремо зараз його публічні заяви, тому що це окрема історія. Да? Але те, що він робить реально, він цього останнього кроку робити не хоче, тому що він прекрасно розуміє, що якщо він його зробить, його ну приберуть самі ж росіяни. Їм з великим рахунком він вже буде не потрібний, і там почнеться зовсім інша історія. Тому чи зможе він пропетляти там до березня місяця? Якщо зможе, то відповідно ніяких там провокацій проти країн НАТО за великим рахунком не буде. Ну і вони зосередяться повністю тоді на Україні і спроби тут переламати якось ситуацію, не рахуючи втрати, для того, щоб ну за задумкою Путіна вибити собі нові якісь преференції перед початком перемовин. І вони відразу почнуть просити там ці перемовини, що давайте там підписувати якусь угоду з врахуванням ситуації, як любить говорити Пісков, на землі, да, того, що ми там щось там захопили і так далі. Тобто вони до цього готуються, але ну я вірю, що в принципі в них нічого не вийде, тому що так складається ситуація, особливо якщо буде реалізовано те, з чого ми почали. Ми отримаємо всю необхідну допомогу, вона прийде вчасно, вона не буде розтягнута в часі. Наші військові встигнуть з нею ознайомитися, ну, з цією технікою попрацювати, знати, як нею в принципі користуватися. Ну тоді на них буде чекати сюрприз, і сюрприз дуже неприємний. І їхній можливий наступ перетвориться просто на відступ. Ну те, що вони в принципі робили кілька останніх разів. Як думаєте, Ігоре, щось ми мовчимо давно про так зване Придністров'я, Трансністрію, якщо правильно це називати, регіон Республіки Молдова. Щось мовчанка така про неї. А там, в принципі, як кажуть військові, там великий арсенал радянських боєприпасів. Там фактично немає російської армії, тобто там місцеві, які там за контрактом працюють, там вдають із себе російську армію. І, в принципі, в військовому плані там це невелика проблема. Є проблема, напевно, політична з боку керівництва Молдови, але чи можемо ми якось вирішити? Ну, ми там тримаємо пару-трійку бригад точно. Я не знаю, я не військовий, але так ну просто думаю приблизно, да, на тому напрямку, який, в принципі, якого в принципі ми можемо позбавитися і, позбавившись цієї загрози, перевести ці бригади на ну куди командування захоче. Ну, на жаль, я думаю, там ситуація ніяк не зміниться. Ви правильно зазначили, що вся проблема впирається в рішення керівництва Молдови. Молдова до цього часу не розбудовувала взагалі свою армію, і нещодавно в них там прозвучала заява, що це була велика помилка, це треба було робити, треба вкладати кошти в оборону і так далі. Вони, до речі, цю заяву зробили кілька місяців назад, але наскільки мені відомо, ніяких реальних кроків після цього зроблено не було. Тобто в них був би шанс зараз, якби вони мали більш-менш боєздатну армію, яку б вони готували, повернути контроль над цією територією, вирішити, скажімо, цю проблему. Ну не вистачило б у Росії просто сил на це. Да? Вона б не змогла це зробити, тому що ну немає там нормального коридору для підтримки там цієї армії і так далі. І Україна тут могла би допомогти, в тому числі тими бригадами зі своєї території. Я відразу кажу, що ніхто б не заходив там на територію Молдови чи Придністров'я, але не дали би просто росіянам це зробити. Але оскільки Молдова обрала шлях, ну як вони його називають, еволюційний, але це по суті шлях такий, знаєте, м'якої капітуляції. Ніяк ситуація там не буде мінятися до тих пір, якщо Росія єдине не захоче піти на якусь ескалацію. Ну тобто створити якусь там додаткову напругу, чи спробувати пробити туди якийсь коридор там з боку тимчасово окупованих наших там південних територій. Але ну це ж придеться йти через Україну. Ми ж розуміємо, що там Миколаїв і Одеса, ну вони на шляху всі стоять, да? І треба буде тоді брати там, штурмувати ці міста і так далі. Тому якщо там ніяких провокацій не буде, от це буде висіти таким, знаєте, мертвим вантажем певною мірою, але ті дійсно
відтягує там певні наші сили, оскільки наші військові вони змушені враховувати цей фактор, да, і розуміти, що в будь-який момент туди можна перекинути достатньо багато там якихось десантників, і вони можуть якісь там проблеми відповідно створити. Але Молдова не буде цю проблему вирішувати. Всі заяви, які вони роблять, говорять про те, що вони хочуть просто відсидіти. Хоча я не здивуюся, що після нашої перемоги, якщо там все почне сипатися на Росії, вони якось там потім цією ситуацією скористаються і повернуть ці території. Це вже буде виглядати так, знаєте, що сидів і висидів. Як казав одна героїня відомої п'єси, да, яка потім була знята в вигляді фільму, то це позиція Молдови на сьогоднішній день. Україна тут з якимись ініціативами не те, що не буде, вона не може просто виступати, тому що для того, щоб ці ініціативи якось навіть презентувати, треба розуміти, що Молдова може хоча б їх розглянути. Ні, ми можемо лише, умовно, лише... Ні, ми говоримо, що ми там допоможемо, якщо щось там... Пропозиції такі не публічні. Публічно такі пропозиції робити не можна без попередньої згоди. Це абсолютно зрозуміло. Це зрозуміло, да. Якісь там домовленості вони б могли бути, але ми б тоді побачили реалізацію цих, наприклад, там закритих домовленостей все ж таки в вигляді якихось заяв. Таких, знаєте, обережних, там, з боку того ж керівництва Молдови. Але таких заяв на сьогоднішній день немає, і попри те, що Молдова говорить там про підтримку України і тому подібне, ми бачимо, що вони бояться, відверто бояться робити якісь кроки, які б їм дозволили... Причому, знаєте, Ігоря, так дивно, в принципі, в них же є, справжній старший брат Румунії, яка є членом НАТО. Член Європейського Союзу. І НАТО, головне, що НАТО, да. І, в принципі, вона в будь-який час, там, за 15 хвилин, за бажанням молдовського там парламенту, уряду, вона прийме в склад Румунії цю Молдову, і Молдова таким чином може стати членом НАТО. Але там, я думаю, навіть такий сценарій не розглядають. Давай залишимо їх, у спокої. Якщо згадали про Молдову, треба згадати і про Грузію, яка... Прям з язика зняли, я хотів тільки, щоб... давайте. Що зняв, Дивіться, така ж сама історія з Грузією. От вони ж однотипні в цьому плані. Росія повністю вв'язалася в війну проти України. Да? Тут ми перемололи одну армію їхню професійну, зараз там вони набирають цих мобілізованих. Для Грузії, в принципі, відкрилося величезне вікно можливостей для того, що я не кажу, щоб військовою навіть силою повертати ті території, які є тимчасово окупованими, але якось активізуватися в цьому напрямку. Знаєте, встановити якісь інші там відносини з Україною і так далі. Але оскільки вони мають відверто проросійську владу, і, до речі, от на днях вже прозвучала заява стосовно тих буків, да, які Україна за часів президентства Ющенка продала, але я підкреслюю, продала за дуже низькою ціною. Це фактично був подарунок. Мова йшла про ціну, яка була кілька разів менше, скажімо, там за ринкову. І президент, до речі, Грузії, колишній Михаїл Саакашвілі, неодноразово в своїх інтерв'ю говорив, що ми взагалі не мали навіть системи ПВО перед початком цієї війни. І Україна нам, по суті, буквально за кілька днів допомогла цю систему створити. Вони збили там 12 російських літаків, а це великі втрати на той момент достатньо були. Тобто вона спрацювала. І зараз, коли Україна виступає за ініціативою там поверніть, продайте, ми там готові заплатити навіть дорожче, ніж ми вам продавали, а вони відповідають, що ми не є стороною конфлікту і взагалі вам нічого не винні. Це виглядає, знаєте, як такий дуже зрадницький, дуже підлий такий крок, і він надзвичайно неприємний. Я жодним чином, до речі, його не ретранслюю на грузинський народ, тому що тут якраз та ситуація, коли треба розрізняти. Є значна частина грузинського народу, які повністю на боці України, і ми бачимо це по їхньому ставленню, наприклад, до росіян, які там тікають з тієї ж Росії в Грузію і намагаються там пересидіти. Але є частина значна цієї еліти політичної, яка зайняла таку зрадницьку, по суті, позицію, і ще й, до речі, намагалася на горбі України в'їхати в Європейський Союз. Як тільки ми зробили свою заявку, вони разом з Молдовою вирішили, скочити в цей візок і за нами відправитися в цю мандрівку. Добре, що Європейський Союз сказав їм, що нікуди вони не попадуть, тому що, в принципі, їхня влада не відповідає навіть мінімальним демократичним стандартам, і їм ще працювати на це. Я думаю, Ігор, їхня залежність від Москви, від Путіна особисто чудово ілюструється їхнім ставленням до Саакашвілі. Ви аби судіть його,
аби не тримайте у в'язниці, там давайте лікуватися, тощо. Вони ж просто там як якийсь садистський спосіб до нього ставляться, і не дивлячись на те, що там в світі багато хто там акції проводить, там в Грузії, там закликають до гуманізму, але настільки. Ну так, такі безглузді пояснення, чому з ним треба так поводитися, вони, ну, на мій погляд, свідчать про те, що це просто особиста умова Путіна не відпускати Саакашвілі. А що ж казати про ППО там чи інше, якщо вони там передадуть, ну шеф ну не похвалить з Ну, не Москви. Ні, воно дійсно на це так схоже. Ми розуміємо, що пан Саакашвілі достатньо контроверсійна фігура. Да, це треба Та розуміти. яка б не була, да. Да, але тут якраз та ситуація, що таке нелюдське ставлення. От знаєте, це блюзнірство в вигляді виставлення якихось там нарізаних кадрів, які скомпоновані там певним чином. Ну, все це надзвичайно жахливо виглядає. Плюс давайте не будемо забувати, що у цієї людини є український паспорт. І вони таким чином намагаються ще десь натиснути там на, мабуть, на Україну і показати, що отак от ми будемо робити з вашими громадянами. І це дійсно схоже більше на особисту історію, тому що якихось раціональних пояснень, ну добре, ви вже цю людину заарештували. Ви там її там за щось засудили, за щось не засудили, тому що суди ж тривають, не закінчуються і так далі. Да? Але ну за великим рахунком він вже не має якогось там впливу навіть політичного. Ну відпустіть його кудись на лікування, передайте його якійсь третій країні, не обов'язково Україні. Добре, передайте третій країні. Але вони цього не роблять, тому що, скоріш за все, є якісь дійсно домовленості такого кулуарно особистісного характеру. Ну що дуже добре демонструє просто позицію нинішньої грузинської влади. Ну мені здається, знаєте, до цього треба ставитися ну дуже просто. Ми, коли переможемо, будемо чудово пам'ятати, хто нам допомагав, а хто зайняв таку позицію. І потім, коли ми ж знаємо, як дуже іноді політики там намагаються перефарбуватися і казати, що ми насправді там думали по-іншому, але діяли так. Ну, ми, в принципі, цього не забудемо. Але я переконаний, що з народом Грузії на все буде чудово. Ну от з владою ми ще поговоримо і поговоримо в трошки інший спосіб. Так само, абсолютно певен. Вони лузери, вони просто ще не знають, що вони політичні трупи. І я хочу перейти до як до грузинських ну, легіонерів. Ми знаємо, вони давно воюють. Ну про них може нічого і сказати не можна, крім як подякувати їм за їхні жертовність, за їхній героїзм. Я бачив нещодавно світлину з Бахмуту, де разом стоять грузини, ці з яких ми знаємо вже. А поруч з ними стоять білоруси з полку Калиновського. А разом з ними стоять зі своїм прапором цим біло-червоно-білий це білоруси, і як там, блакитно-білий, це прапор нібито там вільної Росії. Я не хочу зараз говорити там цей прапор як такий, але на ньому написано Легіон Свобода Росії. Що ти може знаєш, якщо можна розказати, і як взагалі ставишся до цих формувань? Які створені з громадян людей, які добровільно або через полон, або якось в якийсь інший спосіб потрапили в Україну, потрапили до лав Збройних сил України і воюють на нашому боці. Ну причому, як ми бачимо, на гарячих напрямках. Ну тут складне насправді питання, тому що ми розуміємо, що у нас зараз ставлення до росіян, ну воно однозначне. З іншого боку, якщо ці люди зробили свідомий вибір, а я знаю просто історії деяких, вони самі здалися в полон, тобто вони від апріорі не збиралися воювати проти України. Ну, в силу обставин були там чи мобілізовані, чи, наприклад, там вони були в армії. Тобто, це був їхній вибір такий свідомий, продуманий, і в принципі вони самі це пропонували. Ну і оскільки вони воюють, і їм довіряє командування, то мабуть там історія достатньо однозначна. Мені здається, що будь-які подібні механізми, якщо вони працюють, інструменти використовувати треба. Чому? Тому що знаєте, це от схоже на представників, там, якщо там якісь історичні паралелі проводити, навіть в нацистській Німеччині були там військові, які категорично виступали проти того режиму, який був сформований на території Німеччини. Ми знаємо там історії 44-го року і заколот, які вони намагалися там влаштувати і так далі. Але вони для чого це робили? Вони намагалися таким чином показати світу, що Німеччина це не дорівнює Гітлер. Якщо ці люди зі зброєю в руках намагаються довести, що Росія не обов'язково дорівнює Путін, ну ми принаймні повинні дати їм цей шанс. Тим паче вони дійсно воюють. Вони там, знаєте, не виступають десь,
не розказують, що або як дуже багато росіян, які повиїжджали в інші країни, і ну втекли просто з Російської Федерації, але ж вони не допомагають Україні, вони не воюють в Україні, да, але розказують, що вони от якби важливу якусь там справу роблять, тому що вони з цієї країни втекли. Мені здається, що ну до таких росіян ставлення повинно бути, мабуть, однозначне, бо замість того, щоб валити режим зсередини, вони вирішили просто Та відсидітися. хоча б, знаєте, Ігоре, хоча б не зсередини, якщо ви вже поїхали, і як вони кажуть, релокатори, Релоцировались, да, таке слово. релоцировались, да? Ось є підрозділ. Якщо ви дійсно проти Путіна, це і вважаєте, тобто тут риторика така оманлива, вона дуже просто розбивається. Вони всі кажуть, це війна Путіна. Добре, якщо це війна Путіна, то це війська Путіна, правильно? Правильно, це війська Путіна. Ну, якщо це війська Путіна, а ви від нього втекли. Ви вороги Путіна? Вороги. Ви проти військ Путіна? Проти. Ну як? Це ж Путін воює, не ми. Ну, якщо це не ви, а Путін, тоді є фонд, є там якась громадська організація, яка може допомагати, якщо ви не хочете в цілому Збройним силам допомагати. Допоможіть, будь ласка, хоча вас мільйони за кордоном Росії, так званий, так? Мільйони. Але допомогти там декілька сотень людей, які воюють під прапором цим якоїсь там майбутньої Росії. Я навіть цього прагнення не бачу. Вони кажуть, вони там якусь гуманітарну допомогу роблять для українців, але її теж ніхто не бачив. І в принципі, як ти пояснюєш таку поведінку людей, які в принципі навіть не в Росії, і типу, ну не залежать від Росії, але живуть, озираючись на полю, ну я не знаю на що. Знаєте, це мені от нагадало просто історію з телеканалом Дождь, да, які там його заборонили вже в одній країні. Вони, правда, там наші здобули ліцензію в Нідерландах. Але це історія про те, що ти можеш виїхати з Росії, але Росія не вийде з тебе. Оце проблема головна. Вони навіть переїжджаючи в інші країни, все одно себе позиціонують як представники, які там єдине, неділіме, там могуче і так далі, і бояться щось таке зробити, що потім їм в перспективі завадить цю країну повернутися. От мене, наприклад, завжди шокувало, навіщо російські журналісти, які виїхали навіть з Російської Федерації, відкрили якісь там ну типу опозиційні канали за кордоном, все одно маркують всю свою продукцію фразою про те, що вони є іноагентами. Навіщо? Ну ви ж виїхали з цієї країни. Ні, вони все одно, кожен матеріал починається з того, що матеріал створений іноагентом. Це якийсь мазохизм, да? Тобто це от бажання все одно бути причетним до цієї країни, проти якої, в принципі, влада якої ти, в принципі, навіть якось виступаєш. Тому тут в мене пояснень за великим рахунком особливо і немає, бо це більш ментальна така особливість, яка от характерна для більшості росіян. Але я погоджуюся з тим, що якби вони дійсно хотіли продемонструвати, що вони інші, то їм треба було б допомагати і фінансувати саме Збройні сили. Тому що ви ж хочете зміни режиму Путіна. А змінити режим Путіна зараз можна лише єдиний спосіб. Він повинен програти ганебно, розгромно в Україні. Тому що якщо він тут програє, в нього все посипеться всередині країни, і тоді там зміниться режим, і ви зможете туди повернутися. Але я буквально на пальцях, мабуть, однієї руки можу назвати там чи згадати якихось росіян, які підтримують саме Збройні сили, там надсилають якісь гроші, донати, збирають допомогу і так далі. Переважна більшість живе по дуже простому принципу. Ми ізгнанники, ми отут посидимо, ми також постраждалі, ми також жертви. Вони ще будуть потім просити план Маршалла для Росії. Будуть говорити, що нам також ж треба допомога, не треба таких великих репарацій. Бо ми ж до цих репарацій ніякого відношення не мали. Ми ж в країні не сиділи. Ми якби з країни виїхали. Тому от до них треба ставитися, ну є, будемо розбиратися з ними вже після перемоги і дивитися на їхню позицію, як вони тоді і що вони тоді будуть безпосередньо говорити. Ось про телеканал «Дождь» згадали днями, дійсно стало відомо про те, що знайшлася все ж таки країна, якої себе не шкода. Бо я казав, що щоб прихистити російських ліберальних журналістів, яких, до речі, ніхто не переслідує, вони вільно виїхали і вільно можуть повернутися в Росію в будь-яку мить, тобто жодних там кримінальних справ, як проти мене, там проти інших людей там немає. Але вони вдають таких дисидентів, напевно, так вони себе подають, я не знаю. І я написав, що щоб їх прихистити,
Треба просто знайти країну, яку не шкода. І така країна знайшлася. Я підозрював, що це Нідерланди, бо ми знаємо, що це дуже розслаблена країна за певних умов. Ось, і вони так, давайте до нас. Приходьте, заходьте, розташовуйтеся. А як ваш прогноз, Ігорі? Як буде поводитися телеканал «Дождь», який вже отримав ляпаса за кордоном за свою проросійську діяльність? Як вони будуть поводитися в Голландії? Або, може, я, знаєш, як і у Ільфа Петрова, пьянящий воздух свободы вперемешку там с дымом определенных трав сыграет злую шутку с Ипполитом Матвеевичем, зачеркнуто с Натальей Синдеевой и ее подопечными. Знаєте, мені здається, вони особливо не змінять свою редакційну політику, інформаційну політику. Вони будуть робити те, що вони робили, коли виїхали з Росії. Але ну тут є просто один нюанс. В Нідерландах до них подобається це комусь чи не подобається, будуть ставитися набагато більш лояльніше. Розумієте, просто Україн Балтії, ну, у них є розуміння. Вони окупацію пережили. Ну, вони хоча б розуміють мову. Вони да, розуміють... ну, вони, по-перше, розуміють мову, по-друге, вони розуміють контекст, да, що деякі заяви вони мають однозначне трактування, оскільки в них є досвід перебування в складі Радянського Союзу, окупації, фактично, бо їх в 40-му році окупували. Вони на це так реагували. А Нідерланди будуть реагувати, от як ви правильно сказали, знаєте, дуже так розслаблено. Вони їх дійсно будуть вважати дисидентами, будуть вважати, що вони там переслідуються владою, будуть, можливо, ще навіть якісь їм додатково гроші давати на розвиток там журналістики, або вони повиграють якісь премії там за підтримку розвиток свободи слова, або за свої страждання за цю свободу слова. Тому в них історія зараз буде складатися так, як вона складалася до того моменту, коли вони змушені були виїхати з тих країн, з тієї країни, яка їх гостинно, скажімо так, взяла до себе, коли вони поїхали з Російської Федерації. Але чи буде це якимось чином там впливати, наприклад, на реальну інформаційну політику там в тій же Російській Федерації? Ну, я в цьому плані дуже сумніваюся. Мені здається, що речі, які роблять звичайні українські тіктокери, да, які там в Тіктосі сидять і спілкуються з росіянами, або там роблять якийсь контент, або в Ютубі намагаються якось з ними там говорити, от знаєте, на рівні такої громадської дипломатії, вони в цьому плані набагато більш ефективніші, ніж діяльність силового там телеканалу «Дождь». Тому що вони ж ніколи не приховували, до речі, що в них головна мета – заробляти в тому числі гроші, щоб платити там зарплати журналістам і так далі. В них не мета повалення режиму, в них мета от просто релоцируватися, да, і гарно жити. Тобто жити в Європі, але залишатися при цьому росіянам. Їм це, треба зазначити, вдається. Вдається. А в Нідерландах не для цього буде ще більше можливостей. 19 мільйонів Європейський Союз дав телеканалу «Дождь». Ну, що тут ще говорити? І вони ще, знаєш, мені розказали, це дуже смішно. Була така нарада онлайн, здається, з європейцями, і наші там були з уряду. І європейці доповідають нашим і кажуть: ви знаєте, ми знаємо, що Україна потребує допомоги, і в тому числі на медійному фронті, тому ми видали 19 мільйонів євро телеканалу «Дождь» російському. Наші такі, що? Що? Ну, це було ще до скандалу, я не знаю. Ну, напевно, зараз лише посилять підтримку, бо російські журналісти, вони менше, ніж за 10-15 тисяч євро, вони просто не прикидаються. Ось тому я співчуваю Європейському Союзу, доведеться там якісь резерви шукати, щоб цих покидьків утримувати на рівні. При тому там же ще спокусів багато в Голландії, там те, що там дорожче це коштуватиме. Слухай, я про «Дождь» і про інше. Ось дивіться, наприклад, Захід там планує щось робити з Росією. Ось там немає Путіна. І ось Росія потребує якусь нову еліту, політичну, медійну еліту. Да? І чи здається вам, Ігоре, що «Дождь», «Медуза» якась там, не знаю, інші, там «Нова газета» якась там нова, чи інші, чи можуть вони замінити російську пропаганду і переробити росіян з рашистів, імперіалістів на чемних таких європейських таких зайчиків? І чи спроможна
російська опозиція, ну в обличчі ми знаємо приблизно кого, може ти когось бачиш іншого, чи спроможна вона взяти хоча б на певний час, стати якимось там тимчасовим урядом, або в принципі після поразки Росії треба буде створювати якусь коаліцію, яка буде опікуватися і Росією, до речі, Білорусію. Про Білорусь я маю окрему думку, що так чи інакше, хочемо ми чи ні, але це буде справа Польщі, Литви, України. Ну тут немає виходу іншого. Ну, це наш просто да, сусід, і ви так чи інакше нам прийдеться якісь питання там вирішувати, пов'язані з майбутнім Білорусі. Але ну з Білорусі ми в принципі розберемося, якщо таке питання виникне. А що стосується нової еліти і перевиховання, я, на жаль, такі речі взагалі не вірю. Я поясню чому. Тому що я переконаний, що після смерті там відходу Путіна від влади Росія не отримає ніякого демократичного режиму. Там, скоріш за все, буде аналог політбюро, який був сформований після смерті Сталіна. Тобто мінімум кілька років там залишаться ті люди, яких ми зараз знаємо. Ну, за великим рахунком, вони десь поблизу Путіна. Єдине, що вони будуть ці рішення більш-менш колегіально, колективно приймати. І да, вони витратять якийсь час на те, щоб там узгодити між собою всі ці взаємовідносини. Вони змушені будуть піти на якісь домовленості з Заходом, ну зрозуміло, з Україною, тому що треба ж буде відповідати, платити за все те, що тут відбувається. Але вони, до речі, можуть зайняти дуже просту позицію, сказати, що це була воля виключно там однієї людини. От цієї людини зараз немає. До нас питань ніяких не повинно бути. І я не здивуюся, от можемо там спрогнозувати, да, що оті перераховані вами телеканали або там якісь друковані ЗМІ дуже радо підхватять цю тезу. І скажуть про те, що це ж був Путін, от Путіна немає, давайте почнемо з чистого аркуша. А те, що там залишаться Патрушеви, Медведєви, там, Пригожини там, і багато інших, ну це буде вже таке другорядне питання. Дайте ми поки тут розберемося з владою, а потім ми будемо думати, що і як далі робити. Не буде зараз ніякої демократії в Російській Федерації, тому що демократія повинна народжуватися на основі якоїсь дійсно еліти. А ця еліта або давним-давно виїхала. От знаєте, я для себе в плані там якихось хороших русських от провів дуже просту таку паралель. Більш-менш ще якось адекватно і нормально можна ставитися до тих, хто виїхав ще до 24 числа. Ну, як мінімум. Або взагалі виїхав відразу в 2014 році. Тобто от люди тоді вже зрозуміли, до чого все це йде. Ті, хто повиїжджав через 3-4 місяці, через 5, після початку війни, тільки коли почалась мобілізація, це пристосуванці. Це ті, хто виїжджав і тікав, тому що їх просто кудись щось там жалило. І, до речі, всі ці видання, «Ехо Москви», «Нова газета» і так далі, вони ж працювали прекрасно до 24-го року. Більш того, вони знищили власні архіви за один день. Так, коли сказали, да, їм же ж якось не давило на мозоль окупація Криму, злочини, які робили на Донбасі, злочини, які робили в Криму, переслідування кримських татар, репресії, там і так, геноцид за великим рахунком, який був розгорнутий в той момент. Вони на це уваги не звертали, їм було нормально. 24 числа багато що помінялося, і вони змінили свою позицію. І оскільки от вони як пластилин, то як на їх основі можна зліпити якусь нову еліту? Не буде цього. Буде, скоріш за все, довгий перехідний період, і, можливо, цей перехідний період вже когось там народить. Але оцей перехідний період може бути як спокійний, щось на кшалт, знаєте, от тієї відлиги, яка була за часів там Хрущова і так далі. А може навпаки перетворитися просто на громадянську війну. Тому що мені здається, що той же Пригожин, він же не просто так формує приватну армію і її використовує. Да? Він її в тому числі використовує як інструмент, який він запропонує комусь після того, як Путін відійде від влади. Кому він його запропонує? Це поки що питання відкрите. Може він до цього часу і не доживе, але армія ж та залишиться, і от її будуть використовувати. Тому ілюзії Заходу, що там буде якась нова еліта, ми випустимо Навального, Навальний там їде на білому коні чи Мерседесі в Москву і відразу переможе на виборах, не буде цього. Це ж треба розуміти просто росіян. Буде історія довга, кривава. Єдине, що було б ідеально, щоб вона була внутрішня, щоб вони там от всередині все це робили і не лізли просто назовні. А потім через якийсь період, можливо, в них щось почне нове там формуватися. Вони свій шанс, який був в 90-х роках, вони його втратили. Вони могли тоді побудувати більш-менш нормальну країну, да, зі своєю специфікою, да, зі своїми особливостями, але більш-менш адекватно. Але після там фактичного відходу Єльцина
почалися зовсім інші процеси. І, на жаль, ці процеси подобаються до сьогоднішнього дня переважній більшості росіян. Ну, ти трохи молодший, може і не трохи. Я нагадаю, що це саме Єльцин почав відроджувати імперію. І Чеченська війна, і все це було за нього. І він багато зробив для того, щоб повернути росіянам уявлення про себе. Просто тоді нафта була не така дорога, як за Путіна. А Путін вже... Дивіться, я єдине уточню, він її втримав. Тобто він її принаймні не розширював. Він її втримав, тому що вважав, що якби вона там не повинна. Хоча і війна, і перша, і друга чеченська, вони зрозуміло були злочинними там і так далі, і тому подібне. Але він принаймні не думав про якесь там відновлення, реанімацію Радянського Союзу. Йому вистачало СНД, от якихось там зустрічей, розмов зі старими там друзями, колегами там по іншим республікам колишнім і так далі. Ну а Путін, він вже повернув якраз віру і, мабуть, типу гордість за те, що Росія така велика держава, і треба відроджувати там Радянський Союз, повертатися до того, що було до 91-го року і так далі. Але ж проблема то в тому, що переважній більшості росіян це сподобалося. Оце ж найстрашніше. Не можна, розумієте, забити голови пропагандою, отак, як це відбувається зараз на Росії, якщо це не падає на ґрунт, який готовий до цього. Німці в 33-му році були готові до Гітлера, були готові. І еліта була готова, і звичайний народ був готовий. В Росії відбулося те ж саме. І в Німеччині просто територія була окупована, і там людей швидко змогли привчити десь демократії, показати, як це може бути. Давайте ж відверто, ми ж Росію не окупуємо, у нас нема такої мети, і Захід цього зараз не зробить. Тому будемо мати таку країну під боком, і дай Боже, щоб вони там тільки всередині ковбасилися і не виходили за ці кордони надалі. Я думаю, що головна проблема, крім інших, це денуклеаризація, бо вони дійсно можуть робити що завгодно, там і їх можна давати по зубах, але ядерна зброя це теж вони так хвилями. То вони шантажують більше, то менше. Але це ми розуміємо, що це останній аргумент, до якого вони вдадуться в будь-який час, сьогодні, завтра, післязавтра, за 5 років, там, за 10 років. Да? А як позбавити Росію ядерної зброї раз і назавжди? А крім іншого, і позбавити їх цього права вето в Радбезі ООН, що вони не диктували більше ніколи, я маю постійного члена Радбезу, ніколи не диктували суспільству світовому, що робити, що не робити. Часткова денуклеаризація Росії може відбутися дійсно після відходу там Путіна від влади. І от якщо там буде якийсь транзит цієї влади, однією з умов, скажімо так, знаєте, не підтримки, але принаймні нейтральної позиції того ж колективного Заходу і, до речі, України до тих процесів може бути якесь певне обмеження того арсеналу, який є на території Російської Федерації. Тобто повністю всю зброю, звичайно, не заберуть, на це ніхто не піде в Росії, це треба розуміти. Але в межах якихось там договорів, які, до речі, зараз Росія всі повідкидала і, по суті, не виконує, якесь зменшення цього ядерного потенціалу, воно можливе. Але ця історія, знаєте, вона на багато років. Одночасно це не відбудеться. От знов-таки, якби країна була там окупована, то можна було б провести денацифікацію, денуклеаризацію і багато інших речей. Оскільки цього не відбудеться, все це можна робити виключно в контексті якихось там спільних домовленостей, або, наприклад, того, що було на початку 90-х років. Зброя в обмін на продовольство. От у вас економічні проблеми, якісь там кризи, у вас не вистачає грошей, окей, підписуємо угоду, скорочуємо арсенал. В обмін на скасування санкцій. В обмін на скасування певних санкцій. Ми не забираємо всю зброю, ви залишаєте. Ви ж говорите, що це там зброя стримування і так далі, але давайте певний перелік зменшуєте, прибираєте те. Тому що цей же арсенал, це ж, знаєте, зараз як граната в руках у мавки. Тому що самі російські експерти говорять про те, що мінімум від 40 до 60% всього ядерного потенціалу Росії на сьогоднішній день знаходяться в небезпечному стані. Тобто він може сам по собі навіть вибухнути, тому що ніхто це не обслуговує. І от в цьому контексті таку розмову можна буде вести. А що стосується Організації Об'єднаних Націй, ми знаємо, що Україна зараз запустила процедуру, скажімо так, повторного входження Росії в цю організацію. Вона, скоріш за все, не буде швидко реалізована, якщо взагалі буде реалізована, але є один нюанс. Війна взагалі проти України продемонструвала необхідність реформи ООН.
І ця необхідність вона сприймається багатьма країнами, які по відношенню до цієї війни навіть займають дуже таке, знаєте, віддалене нейтральне становище. Це країни Латинської Америки, країни Африки і так далі, які до війни говорили, що наша роль вона принижається. Не може одна країна там в Радбезі ООН там накладати вето на якісь рішення. Вони не тільки ж Росію мали на увазі, вони мали на увазі і інші Америку вони мали. Америку, Китай, там неважливо, да. І в цьому контексті просто Росія може стати прецедентом, коли покажуть такій країні її місце. Це не вийде зробити через Радбез. Я відразу кажу, тому що Китай заблокує не тому, що він не тому, що він любить Росію, а тому, що він дорожить своїм місцем. Але зробити через Генеральну асамблею, наприклад, внести зміни до статуту, що країна, яка знаходиться в стані війни чи військового конфлікту, є членом Ради безпеки ООН, втрачає на час цього конфлікту право вето, можна. Для цього потрібна організація, і Україна зараз цим займається. І другий важливий момент – політична воля у керівництва Організації Об'єднаних Націй. Тому треба починати зі зміни керівництва. Ігоре, на жаль, час вже сплинув, і я сплив. Я вдячний тобі, вам, що ви долучилися до нас. Ось, і вдячний нашим глядачам за увагу. Бачите, що у нас розмови дуже серйозні. Я дякую вам за те, що ви дивитеся і підтримуєте ТР. Дякую Ігореві, дякую всім за увагу. Дивіться ТР далі.